Долучаємо до ефіру Станіслава Краснова, командира взводу 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Поговоримо про те, що відбувається на Лиманському напрямку. Пане Станіславе, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня, бажаю здоров'я. Пане Станіславе, розкажіть, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація на Лиманському напрямку, яка ворожа активність від початку цієї доби? На Лиманському напрямку стабільна, дуже напружена ситуація. Росіяни не припиняють свої штурми не на годину, буквально намагаються штурмувати і вдень, і вночі, незалежно від погодних умов. Але наша лінія оборони, вона тримається завдяки стійкості, мужності особового складу, і навіть подекуди ми відкидаємо ворога назад. А яка останнім часом інтенсивність штурмів на вашій ділянці фронту? Ну, штурми, вони йдуть великими бронегрупами штурмувати наші підрозділи. Кілька днів тому вони намагались на 10 бронемашинах заїжджати, там був танк, були БТРи, БМП, 6 з них були знищені на місці, інші врятувалися втечею, вся піхота також, яка була на броні, була знищена. І так майже кожну ніч вони намагаються там невеликими там або великими групами бронетехніки заїжджати, прориватись на наші позиції. А скажіть, будь ласка, яка ситуація ворога з артилерією? Скільки от снарядів по українських позиціях за добу вони можуть випустити? Ну, важко порахувати, тому що артилерія б'є найбільше, і це, на мою суб'єктивну думку, найбільша наша проблема насправді, тому що протидіяти артилерії дуже важко, якщо йде якесь там пряме попадання в окоп, тут вже нічого не зробиш. Вони стріляють постійно, взагалі без зупину. Ну, немає там навіть якоїсь хвилини, коли немає обстрілу наших позицій з мінометів або з великокаліберної ствольної артилерії калібра 152 мм. Пане Станіславе, а чи маєте інформацію, яке угруповання вороже зараз стоїть на Лиманському напрямку, і чи підтягують вони резерви свої? Ну, по резервам вони змушені постійно підтягувати резерви, тому що втрати у них величезні. Якщо дивитись кадри з аеророзвідки, то там все усіяно тілами окупантів, там прямо, ну, вони закапуються серед своїх трупів. По підрозділам, наскільки мені відомо з даних розвідки, проти нас тут задіяна 25-та армія окупаційна, але вперед йдуть перш за все оці от «Шторм-Зет», набраний там з різних зеків, люмпенів і так далі, вони кидають вперед гарматним м'ясом і намагаються потім вже після них йти кадрові резерви, там якісь кадрові військові, ну вони їх якось там бережуть, економлять. А яка інтенсивність використання ворогом безпілотників? Ну, по безпілотникам з обох боків дуже висока інтенсивність. Це насправді змінило зараз війну. У нас розвідувальні безпілотники десятки висять з обох боків. Ну, це мається на увазі мавіки. Великі літакового типу безпілотники, які можуть залітати на десятки кілометрів в тил з боку ворога, також застосовуються постійно, кілька штук постійно кружляє над нами. По ударним безпілотникам, зокрема, там ланцети або FPV-дрони, ну, по FPV-дронам там десятки штук щодня застосовуються проти нас по нашим позиціям. А щодо тактичної авіації і КАБів, чи використовує на вашій ділянці фронту ворог це озброєння? Так, використовує, дуже активно використовує. Пару днів тому було завдано удар одночасно 6 КАБами по Тернам. При тому, що я нагадаю, що в Тернах досі живуть цивільні. 6 КАБів – це, ну, дуже сильний удар, скажімо так. Сьогодні вночі були задані удари КАБами по Лиману. Також, наскільки я знаю, що постраждали цивільні, ті, які не змогли евакуюватись. Ну, в Лимані взагалі дуже багато цивільних. Було знищено кілька будинків, де живуть взагалі місцеві інваліди. І їх викопували з-під завалів. Сьогодні вночі це було. Дякую вам дуже, пане Станіславе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Станіслав Краснов, командир взводу 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України.